Почнемо ми сьогодні з розмови з гостем нашої програми. Це генерал армії України Євген Марчук, екс-голова СБУ, екс-прем'єр, колишній міністр оборони та колишній секретар Ради нацбезпеки та оборони. Мої вітання. Євгене Кириловичу, стрімко розвиваються події щодня. На ваш погляд, сьогоднішній день нас наблизив до війни чи відсунув? Сьогоднішній день показав, що операція, яку проводить Російська Федерація проти України, набуває подальшого розвитку. До кордонів України підтягуються великі збройні формування і в районі Чернігова, і східного напрямку. Я говорив вже, що вчора працювали літаки розвідувальної авіації. Я просто попереджав, що так буде. Після цього підтягування великих збройних формувань. Крім того, сьогодні в Криму розширюється діапазон силових заходів, слава Богу, поки без стрільби, але давайте покажемо карту. Наші колеги з агенції Defense Express зробили інфографіку, яка показує, що відбувається в Криму. Місця розташування українських сил заблокованих, а також місця розташування російських сил червоним. Виділена інформація про ультиматум, який командуючий ЧФРФ, командувач Витко, поставив нашим ВМС здатися до ранку, інакше можливі штурми. Це наочна така графіка, яка показує, що наші підрозділи заблоковані в Криму. Перевальне, Феодосія, бригада морської, батальйон морської піхоти, Перевальна, 36-та бригада берегової охорони. Ну, власне, це такий театр, поки що не військових, але дуже близьких до військових дій. Ви знаєте, в цій ситуації, я думаю, було б цікаво знати, які йдуть доповіді, а вони йдуть кожен день, і не по одній доповіді Путіну, як верховному головнокомандувачу, про хід операції. Адже операцією керує командувач Південного військового округу, він знаходиться в штабі Чорноморського флоту. Я можу передбачити, які доповіді йдуть. Розширюється контроль, практично взятий контроль над Кримом, але в таких доповідях, коли передбачається наступні, оскільки доповідається, а що будуть робити, виходячи з політичної установки президента. В таких доповідях обов'язково передбачається, якщо передбачається силовий варіант з стрільбою, можливі втрати. От мені, відверто кажучи, так, не то, що цікаво, а от побачити, як виглядає президент Росії Путін, коли йому кажуть, які можливі втрати з російської сторони. Які можливі втрати з української сторони, там, як правило, не говориться. Тому я хотів би підкреслити дуже таку, на мій погляд, ключову річ в кримській ситуації, яка сьогодні розвивається. Ми бачимо цинічно, в знущальній формі операцію, акцію, там, назвемо як завгодно, яку проводить військова структура Росії, Російської Федерації, на території іноземної держави, тобто України, з розумінням повним того, що вона порушує і Чорноморські угоди, і всі інші, ті, які регламентують українсько-російські стосунки в цілому, і по проблемі Чорноморського флоту, зокрема. Таким чином, для констатації того, що порушень там, ну, не просто багато, а там все йде з точки зору порушень міжнародного права. Я не знаю, що буде. Сьогодні, здається, Російська Федерація ініціювала терміново провести засідання Ради безпеки ООН. Це хороший сигнал? Здається, сьогодні. Він формально виглядає як хорошим. Але я б звернув би увагу ось на що. Оскільки він ініційований російською стороною, а це значить, що вона дуже добре підготовлена до доповіді з демонстрацією там Саші Білого і чого там тільки не буде, я не знаю, в якій мірі готова наша українська сторона для адекватної. То, що буде там, ну, словами, міжнародним правом, це я переконаний, що цього буде достатньо. Але чи готова наша сьогодні українська сторона продемонструвати все те, що дійсно
підтверджувало б, що Російська Федерація практично провела і продовжує військову інтервенцію на території України. Тому, з одного боку, це хорошо, але побачимо, як це відбудеться. Я думаю, що як би не відбулося, але те, що ми вже знаємо, які заяви відбулися, і членів Ради безпеки ООН, і європейських структур, Сполучених Штатів, я думаю, що в принципі це непогано. Дай Бог, щоб наші дипломати були дуже добре підготовлені для цієї термінової наради Ради безпеки. Нью-Йорк Таймс написала сьогодні, що нібито Меркель, канцлер Німеччини, дзвонила президенту Обамі і говорила про те, що президент Путін втратив зв'язок з реальністю. Ми не знаємо, наскільки реальні ці повідомлення про втрату зв'язку з реальністю російського лідера, але чи, на ваш погляд, вистачає, скажімо, зусиль міжнародних світових лідерів для того, щоб зупинити Путіна зараз? Ну, ви знаєте, ми не можемо сподіватися, що міжнародних зусиль, які сьогодні наростають, вистачить для того, щоб зупинити російську інвазію. Чому? Тому що якщо виходити з точки зору логіки людини, яка повна розуму, здорового глузду, то не повинно було відбутися сухопутної операції на Україні російськими військами. Але я дуже добре пам'ятаю останнє речення резолютивної частини Ради Федерації Росії, яка дала дозвіл на введення військ не в Крим, а на територію України. І виходячи з того, що зараз відбувається, а воно за межами здорового глузду, то виключати не можна нічого. Я думаю, що хочеться сподіватися, що здоровий глузд працює, але я думаю, що українській владі і українському керівництву варто було б безумовно, ми не можемо йти на провокацію, якої дуже хоче російська сторона. Перших два постріли. Але, ви знаєте, є такі речі в підготовці Збройних сил, які не обов'язково пов'язані з якимись пострілами. І я думаю, що це ж ми на своїй території можемо проводити перегрупування. Ми що, не можемо проводити зараз навчання? Росія об'явила ще коли про те, що вона проводить навчання біля нашої території. Пам'ятаєте, як і пан Шойгу, як вони там клятвенно казали перед цим, що пані Матвієнко, голова Ради Федерації, нікакого там введення військ. А через тиждень вона зовсім інше вже говорила. І це не пов'язане навчання з Україною ні в якому разі. Вийшло, що? Так, і всі ці слова накладаються на Будапештські угоди, і всі згадують, кого німецького канцлера, який сказав, що не вартує угоди з Росією, навіть паперу, на який вони підписані. Ви сказали, просто були причетні до Будапештського... Це ще сказали давно, здається, мені Бісмарк про це сказав, що угоди з Росією навіть не вартують паперу, на якому вони написані. Але то було давно. Просто ви були причетні до підписання до меморандум. Що сам Будапештський меморандум – це документ по своїй силі і значимості, хоч він там не є угодою, але він зв'язаний з ядерною компонентою світової безпеки. Але те, що Росія, так, як кажуть, примітивно його ігнорувала, цей меморандум, тепер для нас, для України, для політиків, для керівництва, ми маємо перейти в інші координати мислення. Я розумію, що треба витримка, безумовно. Не треба допустити, там, коли нападають на військову частину, б'ють наших військовослужбовців, кидають їм під ноги гранати, світло ці вибухові гранати, а він має витримку, яку політики йому делегують. Це правильно. Але ми можемо собі уявити психологічний стан тих командирів і тих військовослужбовців, які бачать немає слів, ось ми демонструємо зараз якраз. Агресорську армію. І ми не можемо 100%, я маю на увазі Україна, гарантувати, що кожен військовослужбовець, не командир, у нього нерви завжди будуть такі, які політики хочуть, щоб у нього були.
Йому кидають під ноги гранату, а він має думати про політичну витримку. Євген Кирилович, багато що залежить від командирів справді. От вчора і сьогодні сталася ця історія з колишнім командувачем військово-морських сил Березовським, який нібито присягнув на вірність Криму. Генпрокуратура порушила справу за статтею 111 «Державна зрада». Командує ВМС інша особа, інший офіцер. І командний склад ВМС, рядовий офіцерський, так само підтвердив присягу Україні. Що це було? Призначення Березовського і те, що... Чи можливо ми не знаємо всіх деталей, але як всьому суспільству і головно офіцерам і солдатам, і матросам ставитися до цього зараз? У мене є таке простеньке питання. А військова контрозвідка СБУ, хай яка вона б там не була, сьогодні я маю на увазі, вона, коли її запитали, оскільки є практика, там може не писана, але при призначенні на таку посаду, елементарний робиться запит, хай він може навіть бути усний. Вона нічого, її запитували про це? Не знаю, але думаю, що ні. Думаю, що ні. Тому я тут би хотів би підкреслити, що зараз, розуміючи, що дуже великий пресінг в часі, і з рішенням кадрових питань складно дуже, але на такі щабелі я ще десь 10 днів там кому міг розсилав по смски, по інтернету негайно, попереду всіх процедур призначення, призначте міністра оборони, начальника генштабу і начальника військово-морських сил. Начальник генштабу Ільїн, який був призначений колишнім президентом для забезпечення надзвичайного стану, і в інтернеті зараз його є всі підписи під документами, він сидів в Севастополі, а він колишній був заступник начальника бригади морської піхоти. Я не знаю, але думаю, не помилюся, що він брав участь у підготовці операції, яка зараз відбувається по відношенню до Чорноморського флоту. Професіоналів, я хочу одну деталь. Я знаю, що там, я знаю сьогодні, які квоти, слухайте, шановні політики, які квотні принципи для призначення по силовим структурам. Та викиньте це все, забудьте. Сьогодні має бути професіонал, який себе підтвердив. Підтвердив своєю позицією професійною, публічною в гострих ситуаціях, їх треба призначати, а не в кого там яка квота. От зараз квоти ці вони до цього і привели. Євген Кирилович, Ігор Смішко, також який часто бував у нас у студії, фахівець в сфері безпеки, колишній голова і розвідки, і служби безпеки ВРНБОДА, говорить, що потенціал мобілізаційний в Україні дуже великий, незважаючи на, скажімо так, системні дії щодо розвивалу Збройних сил, і таку країну Росія не зможе перемогти. Ви підтримуєте його таку думку? Знаєте, тут ось чому. Якщо виходите з того, що може розпочатися війна, а я не хочу до цієї логіки поки доходити, то ці цифри можуть грати. Але ми маємо сьогодні врахувати, що сьогодні в Криму співвідношення нашого потенціалу до російського приблизно 10 до 1 на користь Росії. І виходячи з цього, і треба сьогодні планувати наші дії. Да, з урахуванням міжнародно-політичної і ситуації, і з урахуванням наших контактів з безпековими структурами світовими і європейськими. Але розумієте, що таке потенціал для того, це правильно, він цифри назвав правильні, але для того, щоб його задіяти, це як мінімум 2-3 тижні, а то і більше. Не просто призвати, а це ж складна технологія, процедура, яка пов'язана з, я б навіть назвав би, навіть якщо, наприклад, зараз задіяти територіальну оборону, а для цього в нас є всі підстави. Територіальна оборона – це не напад, тобто це не провокація. Нас дуже західні наші партнери, і правильно, кажуть, ви ж не спровокуйте, ви ж не вистріліть. Добре, це ми знаємо, але територіальна оборона, це є в планах, да, це новий
новий рівень підготовки наших всіх структур, які пов'язані в тому числі і з частковою мобілізацією. Ну, я вже не кажу про повну мобілізацію. Не знаю, це вирішує військове керівництво. Треба це робити чи не треба. Але я хочу підкреслити, що є такі заходи, які не пов'язані з провокативним видом діяльності військових сил, які елементарними являються рутинними, і це кожен військовий скаже, і тільки не тільки наша іноземна. Зрозуміло, про те, що це не провокуюча сторону діяльність наших збройних сил. Це нормальна підготовка, вона пов'язана тільки з захистом. Євген Кирилович, от є остання інформація з різних джерел, що нібито штаб ВМС України в Севастополі штурмують, але штурмують не зброєю, а, скажімо так, різні козачки, російські якісь там військові, провокатори із зброєю, скажімо, не вогнепальною, щити, от таке все. Ну, вони цим прикривають і імітуючи, що ніби у вас там відбувалося таке, а чому, мовляв, у нас не може бути. Я хотів би звернути увагу телеглядачів на обставину таку. Подивіться, десь рік приблизно тому були задіяні сили спеціальних операцій Збройних сил Росії. Зайдіть, подивіться, що це таке. Вони законодавчо сьогодні, відповідно до законодавства Росії, можуть користуватися на території інших країн. Можуть це не бойові, це спеціальні сили, які можуть діяти на території іноземної держави, ближче України, там не знаю, хто є. Більше того, що значить спец, це і не в формі, і в вигляді козаків, і кого тільки там, хто придумає для маскування. Тому сьогодні, ну, для військової контррозвідки, для всіх видів там оборони, це має дуже велике значення для того, щоб своєчасно ідентифікувати і вживати відповідних заходів. Оці події, які відбуваються в регіонах Донецьк, Одеса, у східних, де нібито спочатку один день маніфестація на підтримку країни, на підтримку єдності, другий день невідомі люди заходять, штурмують, тиснуть на керівництво законно призначене або щойно призначене за якимись там референдумами, б'ють і все таке інше. Це хто це? Агенти впливу, їх треба виявляти і арештовувати. Там, я не знаю, хто що, але я можу сказати, що в контексті всього того, що відбувається, це створення бази політичної підтримки і трансформації місцевих органів влади, як нібито закликаючи Росію для їхнього там захисту і так далі, які входять, як являються як компонент цієї великої операції, яка проводиться сьогодні. І тому, хто б там не був, це не має значення зараз. Це прочитується досить точно. Точно так починалось в Криму. Спочатку була політична компонента. Спочатку були не військові, а потім з'явилися озброєні люди без знаків, які там визначають, хто вони і звідки вони. А це ще страшніше. Я думаю, не треба говорити, кожен військовий знає, що якщо напад на військову частину, статут караульної служби, напад на військову частину, а тим більше озброєними людьми, а тим більше без знаків розпізнавальних знаків, це є повне право, не треба питати навіть високого начальства. Для відбиття нападу, озброєного нападу на військову частину, можна застосовувати всі види зброї. На це і розраховується. Мене в цьому випадку, я вам скажу, ну, до глибини душі обурює що? Ті, хто проводять цю операцію з російського боку, вони добре знають, що може із-за тих, кого вони посилають на штурм таких частин, когось може не витримати, ну, не витримати можуть нерви. І може вистрілити. Вони розуміють, що буде жертва з їхньої сторони. Перша. Потім буде багато жертв з нашої сторони. Але до якого цинізму, такого, знаєте, прагматичного цинізму, можна доходити для того, щоб свідомо розуміючи, це ж воєнні люди, військові люди, вони знають, що може бути застосована зброя. Тому я думаю, що зараз і всім нам, з одного боку обурюючись, я теж обурююсь, але
безумовно, треба взяти голову в руки і себе, як кажуть, стримувати. Але сьогодні я дуже з великою тривогою уявляю собі, як відчувають себе наші військовослужбовці, які тримаються. Тому я хотів би, по-перше, від себе особисто і від всіх, хто я знаю, і думаю, хай би всі сьогодні засоби масової інформації знайшли формулу їх підтримки людської. От що сьогодні ці люди, які, як сьогодні навіть сказали, будемо стояти до кінця. Військовий, коли так каже, значить, він готовий загинути. Що вони бачать сьогодні по телебаченню з Києва? Які передачі вони бачать? Хто їх підтримує? Сьогодні, до речі, відімкнули від ефіру один з кримських незалежних телеканалів. От, і це теж, напевно, одна з компонентів інформаційної війни, яка теж ведеться. Компонентами окупації Криму, окрім військової частини, повністю заглушений, чи підконтрольний мобільний зв'язок, виключений «Укртелеком». Телевізійні канали ми вже знаємо. Останній – це відключили Чорноморку, незалежний телеканал. Тобто, не треба, як кажуть, в книжці все написано, що таке спецоперація. Коротко сформулюйте меседж, який вважаєте кожен українець, мусить послати зараз нашим військовим. Я думаю, що кожен має подумати сам. 30 секунд. Але ви маєте знати, солдати, офіцери і генерали, що, по-перше, ми пишаємось тими, хто проявив героїчну стійкість, і навіть, ми знаємо, вийшов без зброї проти озброєного загону і відстояв свою військову частину. Ми завжди з вами. Я знаю, що сьогодні були телефонні розмови керівництва України з деякими дуже важливими військовими підрозділами. Я думаю, було б дуже добре, коли б сьогодні Україна, якби ми мали адреси, хто може, написали листи в ці військові частини, хоча там є свої зараз проблеми, але аби ми зараз могли кожен по-своєму підтримати наших військових, які несуть службу в Криму. Тримайтеся, не тільки тримайтеся, а розумійте, що вся Україна з вами і ми вами пишаємося. Дякую, спасибі. Дякую. Залишайтесь на ТВА, реклама мене швидко.